Довести до ладу. Яремчанську школу «Довгобуд» врятують від розрухи. Сьогодні наймолодші школярі через нестачу приміщень змушені вчитись у садочку. У той час, як зведена коробка нової школи, яку більше 5 років, не можуть перекрити. За словами народного депутата від партії «Воля» Юрія Дерев'янка, ще цього року є можливість отримати 1 мільйон гривень з місцевого бюджету. І за ці кошти накрити дах на недобудові. Для цього потрібно надати результати експертизи будівлі. Відтак у «Волі» роблять все можливе, щоб пришвидшити цей процес і до кінця року провести тендер та накрити дах. Зараз завдання – це перекрити коробку. Для цього міська рада виділяє 1 мільйон гривень. І, я думаю, можливо, ще після перегляду бюджету буде трохи більша сума. І наш похід до обласної державної адміністрації полягав в тому, щоб перше пришвидшити проведення тендеру, щоб ще цього року це можна було зробити і ці кошти використати. І друге – це щоб отримати співфінансування з обласного бюджету. Я дуже сподіваюся, що наші депутати обласної ради підтримують Яремчанську громаду в цій частині. Яремчанці кажуть, будівництво школи тягнеться роками і те, що вже є, починає псуватись від дощів. Почали робити, потім роботи зупинилися, і на даний час вже є така тенденція, що декілька рядів цегли треба знімати, бо тому що вони вже там спортилися в зв'язку, ну там дощ, це все воно не накрито, воно текло. З цим питанням нардеп Дерев'янко звернувся до керівництва області з проханням у сприянні. Нагадаємо, яремчи збираються завершити школу «Довгобуд», яку не могли звести останні 20 років. Мова про загальноосвітню школу №2. Народний депутат України Юрій Дерев'янко та його однопартійці з партії «Воля» домоглись виділення 4,5 мільйонів гривень з держбюджету на цей об'єкт. Ще 500 тисяч гривень готово надати місто. Партійці «Волі» кажуть, цих коштів вистачить, щоб нарешті діти навчались у гідних умовах.